Досить часто дорослі не прислухаються до думок дітей, бо вважають їх незрілими і недостатньо раціональними. Ми, батьки, звикли керувати власними чадами і мати над ними повну владу. Одні діти це сприймають як належне, інші ж навпаки – відстоюють свої права, бо знають, що їм дозволено. А от про обов'язки часто густо забувають. Питання прав та обов'язків підростаючого покоління завжди було і залишається актуальним. Саме про це у сьогодні. В сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Поняття «дитина» вживається в двох значеннях. По-перше, це громадяни, які не досягли певного віку. Правовий статус дитини має особа до досягнення нею повноліття – 18 років. До 14 років дитина вважається малолітньою. У віці від 14 до 18 років дитина є неповнолітньою. Друге значення поняття «діти» – це особи, які походять від своїх батьків та є їхніми родичами першого ступеня по прямій лінії. Отож, кому, як не батькам, знати права і обов'язки своїх чад. Я вважаю, що дитина повинна знати, що можна, що не можна. Батьки повинні пояснювати дітям, які в них є як власне громадянина, так, в особистості, які в дитини є права. Окремо десь можливо обмежувати, бо ти ще дитина, але десь там, коли ти підростеш, так, тобто не має бути геть, я сказав, тобі не можна і там рубом зарубати. Як по шкільному опиту, я знаю, що дитина має право на що? От я на навчання. Так. Дитина має право на своє право голоса, тобто вимовити. Права? Права має всі. Як можна сказати, що це тобі не можна, а це тобі можна? Ну, в рамках, звичайно, то, що дозволяється дітям. Право на освіту, право на медицинську консультацію, мабуть, як правильно. Право на хороше життя. Мабуть, не всі знаємо права. Не освічені в цьому питанні, тому що ніде про це не розповідається. На батьків покладається обов'язок виховувати дитину в любові. Усі питання виховання дитини вирішуються батьками спільно. Місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків. У віці від 10 років – за спільною згодою батьків та самої дитини, а після досягнення 14 років – нею самою. Захист прав та інтересів неповнолітніх дітей покладається на їх батьків, які діють без спеціальних на те повноважень. Батьки зобов'язані поважати дитину. Батьківські права не можуть здійснюватися всупереч інтересам дітей. Забороняються будь-які види експлуатації батьками своєї дитини, фізичні покарання дитини, а також застосування ними інших видів покарань, які принижують людську гідність. Дитина має право противитися неналежному виконанню батьками своїх обов'язків щодо неї, звертатися за захистом своїх прав та інтересів до органів опіки та піклування, інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій, а після досягнення 14 років – безпосередньо до суду. Таких кричущих випадків про порушення прав дітей з боку їх батьків у нас на Вінниччині, слава Богу, немає. Відповідальність, залежно від того порушення, яке було виявлено, це може бути як насильство в сім'ї, там адміністративна відповідальність, ну і далі там вже і тілесні ушкодження, і решта, там вже кримінальна відповідальність. І стаття 166 Кримінального кодексу – це невиконання батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Тобто телефон 102, можна звертатися, можна безпосередньо прийти у відділок поліції, можна безпосередньо звернутися до будь-якого поліцейського, якого ви зустрінете, і заявити йому про те, що порушуються права дитини. Дитина може це самозверненням зробити. Є ряд гарячих ліній, на які можна також зателефонувати, і буде надана допомога. Сьогодні в школу ведуть дітей, батьки, яких ми навчали в 90-х роках. І ми бачимо свої недоробки, ми бачимо те, чого ми їх навчили, чого не змогли навчити. То найбільша проблема сьогоднішніх дітей сьогодення є в тому, що їхні батьки дуже добре вивчили свої права на початку, на кінці 90-х, на початку нульових років. І якимось чином неправильно трансформували на своїх дітей. І це сьогодні суспільна проблема. Зрозуміти батькам, яку відповідальність мають вони, і передати цю відповідальність своїм дітям.
У Вінниці вже п'яту каденцію працює громадське представництво уповноважених з прав дітей, до якого входять старшокласники. Це ініціативні, креативні, творчі діти, які приймаються питаннями прав та обов'язків дітей, які доносять це дітям, інформують учнівську громадськість. Чесно кажучи, дуже гарна практика, коли в пришкільних таборах спілкуються з такими маленькими вінничанами, це учнями початкової школи, перших класів, тобто дітям це цікаво. І що саме приємне, що це не доноситься у формі лекції, а це такий інтерактивний захід, ігровий захід з використанням мультиків, ну, що, звичайно, є цікавим для дітей. Тому є міські омбудсмени, на місцях у кожній школі є шкільний омбудсмен, тобто є взаємозв'язок між цими такими двома організаціями. Тому я думаю, що є кому відстоювати права дітей, є куди звернутися, якщо права порушуються. Ну, у нас є 12 міських омбудсменів, тому кожен проводить у своїй школі, та також ну, ми охоплюємо ті школи, які ми можемо піти. Ну, але переважно, якщо це просто тренінги, то кожен проводить свої школи, якщо це літні табори, то ми охоплюємо усі, що є у Вінниці. Конвенція ООН з прав дитини – це міжнародний правовий документ, що визначає права дітей в державах-учасницях. Вона складається з 54 статей, що деталізують індивідуальні права осіб віком від народження до 18 років. У різних державах і регіонах світу Конвенція ООН про права дитини виконується по-різному, із врахуванням особливостей та менталітету кожної держави. Як показало опитування, вінницькі старшокласники непогано обізнані зі своїми правами. А от учні молодшої школи більше знають про свої обов'язки. На мою думку, слухатись батьків, вчитися, слухати вчительку, відповідати на запитання. Я маю право на освіту, на доступ до інформації з різних галузей. Я маю право на медицину. Права робити уроки, права гуляти, права слухати, права гратись, права робити фізкультуру. У мене є право на навчання безкоштовне, на безкоштовну медичну допомогу. А з обов'язків? Обов'язки в мене, ну, як вже говорили, ходити в школу. Не прогулювати школу, слухатись батьків, допомагати батькам. Я знаю права любити батьків, займатися своїми справами, відпочивати, займатися спортом. Ну, кожна дитина має певні обов'язки і певні права. Кожна людина. Обов'язки я знаю, що повинна слухатись батьків, допомагати їм, маю обов'язок навчатися, також маю право на особисту гігієну, на медицину безкоштовну, на право обирання якби освіти, куди йти, в які там вузи і далі. Інститут влади надає можливості дітям пізнати свої права. Це дуже добре. Вони виростають вільними громадянами. Вони можуть спокійно спілкуватися. Вони мають можливість і мають достатньо мужності заперечити щось старшому, за віком, чи навіть учителю. Але справа в тому, що їхні обов'язки на сьогоднішній день залишаються для них самих темною стороною. До прикладу, щоб на своєму рівні такий дисонанс ліквідувати, ми зробили кілька простих кроків, зокрема один із них, що в щоденнику, який розроблений саме під наш заклад, розроблений нашими фахівцями, нашим соціальним педагогом, психологом, заступником директора з виховної роботи і асоціацією класних керівників, яка теж має місце роботи в нашому закладі, досить таки детально і коректно прописані обов'язки їх як учнів. Права дітей. Усі діти мають право на любов і турботу. Всі діти рівні у своїх правах. Особлива турбота дітям-інвалідам. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Усі діти мають право на освіту. Особлива турбота дітям, які перебувають у конфлікті з законом.
Діти мають право вільно висловлювати свої погляди. Всі діти мають право на медичну допомогу. Всі діти мають право на вільне спілкування. Особлива турбота дітям без сімей. Жодну дитину не можна примусово залучати до праці. Всі діти мають право на інформацію. Жодну дитину не можна ображати або принижувати. Всі діти мають право на життя. Ну, найперше, це невід'ємне право, це право на життя, право на освіту, яке кожен реалізовує. Також це право на батьківську любов, право на житло, право на сім'ю. Ну, прав є безліч, про них можна дуже довго говорити. Обов'язки дітей. Поважати і любити своє оточення. Не принижувати гідності кожної людини. Дотримуватись режиму харчування. Дотримуватись правил моральної етики. Сумлінно навчатись, старанно виконувати домашні завдання. Дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві. Цінувати і дбати про своє здоров'я. Поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки. З повагою ставитися до людей, які піклуються про нас. Самостійно знаходити інформацію в різноманітних джерелах. Дотримуватись норм і правил поведінки, прийнятих у суспільстві. Не створювати ситуації, що можуть спричинити нещасні випадки. Ну, обов'язків у дітей є багато, але не всі хочуть їх пам'ятати. Ну, одним із таких основних обов'язків є обов'язок отримати повну загальну середню освіту, також обов'язок захищати свою батьківщину у майбутньому, тобто діти повинні розуміти, що 18 років хлопчику, і він повинен йти в армію, захищати свою батьківщину. Також обов'язок поважати державні символи, обов'язок піклуватися про своє здоров'я. Права та обов'язки нерозривно пов'язані між собою, і їх не можна розглядати окремо. Хочеш, щоб були збережені твої права, не забувай про обов'язки, негласне правило, яким мають послуговуватись не лише дорослі, а й діти. З вами була програма «Городничий». Ми завжди у курсі подій і прагнемо вам допомогти. Якщо у вас є питання, телефонуйте нам та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. Зустрінемось!